Хотілося б сказати, що дійсно хочу погодитися із тим, що незважаючи на прогнози, незважаючи на те, що говорили, що ця кампанія буде найбільш брудною, найбільш, напевне, напруженою і так далі, ця кампанія виявилася чи не найспокійнішою в історії українських виборчих кампаній. Одна із найбільш спокійних і, можливо, навіть нудних виборчих кампаній, в якій не було якихось яскравих знахідок технологічного характеру, в якій не було якихось яскравих ходів політиків. Політики просто прийшли, зайняли позиції і вирішили, що перший місяць я взагалі відкидаю, серпень місяць, це ще відпустки були. Вересень-жовтень, це зайняли позиції, і всі вирішили, що потрібно боротися не за примноження свого електорату, своєї електоральної присутності, а потрібно просто зберігати свої рейтинги до кінця. І все робилося для того, щоб зберегти рейтинг. За винятком кількох кандидатів, які дійсно протягом одного місяця збільшили свою електоральну присутність, там, умовно кажучи, з 2-4% до іноді 20%. Тобто це, але ці кандидати є більше винятком. Другий момент, дуже багато речей, які сьогодні подаються як тотальні порушення, як великі порушення в ході виборчої кампанії, насправді є елементами піару чи іноді самопіару тих чи інших окремих кандидатів. І причому джерелом такої напруги чи джерелом потенційної небезпеки для виборів є на сьогоднішній день не політичні партії, а є окремі мажоритарники, які сьогодні можуть в ході виборчої кампанії, в ході самих виборів, можуть себе повести іноді неадекватно. Людський фактор ніхто не відкидає, особливо якщо цей людський фактор іноді підкріплюється величезними фінансовими і іншими ресурсами. Коли людина відчуває, що мільйони, які вона потратила на виборчі кампанії, на виборчу кампанію, можуть просто-напросто стати викинутими на вітер мільйонами, людина може вести себе абсолютно неадекватно. Починати виганяти з виборчої дільниці спостерігачів, там, демонстративно досипати бюлетені і так далі. Але це, очевидно, потрібно якраз в даній ситуації вже спрацювати тим, хто спостерігає за виборами, і тим, хто має дотримуватися порядку, підтримувати порядок на виборчих дільницях. Зокрема, особлива вага лягає не лише на просто спостерігачів на виборчих дільницях, а й на силовиків, представників, скажімо, міліції, які мають спостерігати за тим, щоб вибори відбувалися дійсно законно, в рамках закону. Ну і більшість зловживань, які приписувалися на цих виборах, вони все-таки лежать у площині саме мажоритарних виборів, оскільки найбільше мажоритарники там роздавали гречку чи гроші, то що ми маємо інформацію. Саме мажоритарники використовували різноманітні недозволені прийоми. Немає єдиних критеріїв, наприклад, певних інформаційних критеріїв того, що вважати передвиборчою рекламою, що не вважати передвиборчою рекламою. Умовно кажучи, їде Микола Янович Азаров, відкриває завод який-небудь там, чи яке-небудь підприємство, перерізає стрічку, виступає при цьому. Микола Азаров з одного боку є прем'єр-міністр України, з іншого боку він є лідер партії. Показати виступ прем'єр-міністра з плашкою реклама? Знаєте, я думаю, що насправді тут потрібно ще подальше обговорення, подальша дискусія з приводу того, що є дійсно рекламним сюжетом, а що є сюжетом, так би мовити, адміністративним. Так, в даній ситуації, думаю, що ще, крім всього іншого, хотів би звернутися до того, що є вже заяви окремих спостерігачів і окремих політиків, які вже говорять заздалегідь, про це вже говорилося тут, неодноразово вже говорять заздалегідь, що вибори, в принципі, не дійсні. Вони почали про це говорити ще минулого року, ще за рік до виборів почали говорити, що вибори, майбутні вибори в Україні будуть не дійсними, якщо в них не будуть брати участь Тимошенко і Луценко. Потім позиція дещо помінялася, давайте проведіть, в принципі, вибори, а потім ми будемо дивитися, навіть якщо і без Луценка і Тимошенка, то будемо дивитися, чи вони можуть бути, в принципі, визнані демократичними, дотримайтеся процедури. І все одно є кілька політиків, які приїздять і говорять,
От, скажімо, Ребекка Хармс, наприклад, заявила, що вибори не можуть бути визнані дійсними, бо в них не бере участь Тимошенко. Ще кілька німецьких політиків зробили такі заяви. Андреас Гросс зробив заяву про те, що, в принципі, в Україні немає демократії, і гірша ситуація в Україні з демократією, ніж в Росії, бо в Україні немає масових мітингів і масових демонстрацій. Ну, тобто влада повинна сама проти себе організовувати мітинги і демонстрації, чи як? Ну, я, наприклад, не знаю це.